нас Павло Нарожний. Павло Нарожний, військовий експерт. Павло, доброго дня. Доброго дня. Ну, я не погоджуюсь з думкою, що там як нож в масло зайде ворог. Так, дійсно, небезпека буде для Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки. Це великі транспортні вузли. Там залізна дорога, то якою доставляються, ну, ті самі боєприпаси, наприклад, особовий склад і так далі. Але їм треба пройти по дорозі, їм треба пройти там 20-30 кілометрів, то вздовж цієї дороги побудовані інженерні укріплення. Ну, це не буде легка прогулянка для ворога, це точно. Але я ставлюсь стримано оптимістично до того, що Бахмут будуть утримувати і далі, і що його не будуть здавати. А як ви вважаєте, просто дивлячись на карту, ну, дуже багато, в тому числі і міжнародних там експертів, аналітиків військових, яких я зокрема читаю, вказують на те, що все більше схиляються до вірогідності того, що Збройним силам України доведеться відходити від Бахмута, але тим не менш, попри всі ці очікування, попри всі ці прогнози і попри те, як виглядає карта, Бахмут тримається. Як ви вважаєте, за рахунок чого це можливо, окрім самовідданості українських воїнів? Ну, дивіться, карту, то що ви бачите, це неофіційна карта. Безумовно. Реальна карта, вона засекречена, її ні у кого немає. От там оцей такий апендікс, який найближче підходить дороги, там, да, там 5-7 кілометрів, і з тієї точки можна обстрілювати, ну, тими самими мінометами можна дістати до дороги. Там постійно йдуть дії наступальні наших військ, відкидують війська. Російські маються на увазі, не дають їм можливості обстрілювати. Крім того, постачання йдуть не тільки по асфальтовій дорогі, вони йдуть по ґрунтовкам, які прокладені поруч з цією асфальтовою дорогою. Тому не так все просто і прямолінійно. Крім того, ну, ви кажете, чи тримаєтесь на самовідданості, в Бахмуті провели ротацію, планову ротацію, завели свіжі елітні війська. І ці елітні війська можуть, є що протиставити росіянам у відстоюванні Бахмута, в битві за Бахмут. А от останніми днями перенеслося таке напруга певна, ну, не те, щоб на бахмутському напрямку стало менше напруги, але побільшало на відтинку між Авдіївкою та Мар'їнкою. Від Мар'їнки, ми знаємо, фактично лишилися тільки руїни, хоча й там українські військові дуже вдало обороняються. Ми знаємо з попередніх наших випусків, скільки техніки там було знищено російської. Власне, чому, на вашу думку, хотів ще додати, що з листопада в Мар'їнці немає, на відміну від Бахмута, мирного населення, тому українські військові там можуть почуватися більш вільно, не наражаючи на небезпеку цивільних людей. Чому ворог вирішив спробувати щастя на цій ділянці? Авдіївка також дуже цікава з точки зору стратегічного. Це найближчий населений пункт до Донецька, і він дозволяє за допомогою далекобійної артилерії тримати під вогневим контролем околиці Донецьку, ну, тобто, ну, ту саму логістику ворога нищить, і не тільки Донецьку, там вглуб території дозволяє стріляти. Тому ворог, коли відчув можливість українців бити по далеко вглиб території, за, скажімо так, те, що вони не можуть пояснити діями хаймарсів наразі, вони, я так розумію, почали боятися за Маріуполь, за глибокі тили, і почали тиснути на ті напрямки, які найближче, ну, скажімо так, найглибше знаходяться в найближче до Донецьку. От саме тому така увага зараз на Авдіївку, тому вони спробують його також само брати в котел, тому спробують обходити і атакують її постійно. І давайте отут в контексті далекобійних засобів, чи не дуже далекобійних засобів, перейдемо до Криму, оскільки ми пам'ятаємо ще Сакський аеродром, доволі давно бавовна, яка там сталася, всупереч всім очікуванням, оскільки там, якщо я не помиляюсь, за тодішніми підрахунками було близько 200 кілометрів до найближчої точки, звідки українці могли завдати хоч якогось удару. Ми регулярно чуємо про всі ці бавовни в Криму. Тамтешня влада повідомляє про роботу ППО. Українські дописувачі зазначають, що не завжди ця, як кажучи, робота ППО є вдалою. Наскільки от зараз все-таки Крим справді під прицілом українських військових? Ну, Крим завжди був цікавий, бо Крим – це, по суті, є одна величезна військова база, там, здається, аеропортів тільки 4 штуки військових, по яким треба бити наразі. І з цих аеропортів, з околиць, ну, ті самі шахіди запускають, ті самі авіація злітає, яка як бомбить
наші передові, передову лінію, так і інші дії відбуваються. Тому весь Крим, він цікавий як військовий, ну, для, як військова ціль. Але є момент, наразі ми дістати до Криму можемо виключно безпілотниками. Безпілотниками літаючими, безпілотниками морськими, які можуть вдарити по кораблям. Але наразі це не ракетна зброя. От ви спомінали Сакський аеропорт, це Новофедорівка, це було, у нас, здається, дату не пам'ятаю, це восени у нас було. Це був єдиний приклад, коли якась ракетна зброя тоді змогла достати до Новофедорівки. Ну, багато спекуляцій було, що то було за ракетна зброя. Я і сам приймав участь, скажімо так, в димовій завісі, щоб багато версій з'явилося з цього. Ну, в принципі, радник Байдена Саліван, він в якоїсь мірі відкрив цю завісу і сказав, що це була зброя українського виробництва, що ми спромогли зробити аж 4 одиниці. Ну, тут, в принципі, всі версії становляться дуже прозорими, що це була за зброя і як вона спрацювала. Да, ця атака була дуже успішна. Це був перший удар по території, захопленій території Криму. Зараз по всім практично аеродромам прилітають безпілотники. Які саме? Ну, це можуть бути стриж Ту-141 переобладнаний. Це може бути той проєкт, який анонсував Укроборонпром, безпілотні камікадзе з можливістю повернення. Я більш ніж впевнений, що вони вже є, що вони стріляють і літають. Ну, більш дрібні якісь безпілотники, які ми бачили на відео, які атакували нафтопереробні заводи на території Росії. То я думаю, там величезний спектр цих безпілотників, які працюють зараз. Пане Павло, я перепрошую, у нас дуже небагато часу, і хотів би перейти до іншого запитання, теж про Крим. Ми бачили це відео з траншеями на пляжі, доволі дивно. Їх там багато. З військової точки зору, як на мене, але менше з тим. Відставний американський генерал, колишній командувач сил НАТО в Європі Бен Ходжес, він неодноразово наполягав на тому, що на важливості деокупації Криму, що це буде ключовим моментом деокупації всіх захоплених українських територій. От чому, на вашу думку, цей генерал на цьому так наполягає? І чи справді це більш важливо, ніж Донеччина з Луганщиною? І чому? Це символ, чи тому, що це величезна військова база російська? Найбільший продукт українського експорту – це кукурудза. Другий по об'єму і по грошам продукт українського експорту – це олія соняшникова. Вони всі експортуються морем через Одесу. Зараз ці шляхи перекриті, на жаль. У нас є зернова угода, яка там дозволяє транспортувати якісь обмежені об'єми, це вони їдуть кудись там в Африку, ну, тобто відносно невеликий об'єм поставок. І це все відбувається завдяки тому, що Крим окупований. Саме тому економіка України втратила такі величезні об'єми поставок. Ну, скажімо так, не моє поле гри, там Фурса той самий може краще розказати, але об'єм експорту упав приблизно в 3 рази. І ми не зможемо нашу економіку підняти з колін, поки ми не деокупуємо Крим. Другий момент, да, це величезна військова база, з якої росіяни постійно зможуть атакувати Україну, поки ми її не деокупуємо, поки Крим не буде деокупований. Дуже вам дякуємо. Павло Нарожний, військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку.